Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Проєкти, направлені на реалізацію можливостей талановитої молоді, є в Україні. Сьогодні ми дізнаємося про усі подробиці від першої гості, яка вже є у нашій студії. Це Юлія Валуєва, комунікаторка, організаторка соціальних проєктів. Сьогодні ми поговоримо про один з них. Я думаю, що, можливо, ще додадуться і інші, які теж є зараз в Україні, які дуже активно розробляються, і хотілося б дізнатися більше, що ж вони дають нашій молоді, і чи можна це зробити у війну. Добрий день, Юлія. Добрий день, пані Юлія. Так, зараз на часі багато грантових проєктів, багато соціальних проєктів. Ми, звісно, всі пам'ятаємо, кому ми завдячуємо нашій діяльності, громадській діяльності. Звісно, це ЗСУ і соціальні проєкти, багато які націлені на підтримку воїнів. Але є, скажімо так, соціально незахищені пласт населення, так, це молодь. Вона вразлива, тим паче ще у війну. І дуже важливо знайти стимул, рушійну силу, яка їх заохотить і надихне, щоб далі жити і розквітати разом зі своєю країною. Одним з таких проєктів є «Scholarship в Україні». Я є організаторкою цього проєкту. Проєкт живий вже 6-й рік. Ми пережили локдаун, ми пережили і початок війни. Це зараз така навіть не соціальний проєкт, а така платформа колабораційна, де у нас на взаємозв'язку є соціальна сфера, сфера освіти і сфера бізнесу. Тобто цей проєкт досить важливий для молоді, бо вони навчаються комунікувати з представниками бізнесу, бо освіта надає більш такий традиційний метод, да, навчання, але коли і вони... Теоретичний, так, саме так. Так. Але такі проєкти, вони надихають молодь до сучасних змін, вони показують ці зміни, вони мають можливість спілкуватися з представниками бізнесу. До речі, щодо проєкту, та, соціальної наш, наразі він проходить під егідою «Мотивація нескорених», один окремий конкурс. Зазвичай ми проводимо декілька конкурсів в межах цього проєкту на рік. Вони продовжуються півроку, але коли трапилася війна, ми завершували вже минулий конкурс «Scholarship в Україні», це був 8-й конкурс. Ми дуже переживали, адже в нас якраз на березень припадало фінал конкурсу. Студенти готували конкурсні роботи, ми їх перевіряли, я власноруч їх перевіряла, 80 робіт, дуже важко були, коли бачили з Маріуполя студентів, з Харкова. Ну, дуже важко було. Але, тим не менш, я вдячна нашим грантонадавачам, а також членам журі, до складу якого входять і представники якраз освіти, бізнесу. Долучилися представники відділу Міносвіти, Інститут модернізації змісту освіти. Дуже така підтримка була. І в такий дуже нестабільний час вони допомогли з оцінкою, знайшли час. Тобто, це така спільнота вже в нашій платформі, яка підтримує і на своєму бажанні. Тобто вони викроїли час, вони розуміють, як це дуже важливо. І я дуже пишаюся цим проєктом. Це таке дітище, скажімо так, яке ми будували. І все вийшло, так? Тобто так, тут вийшло, якраз хочеться зрозуміти. Так, ми в травні якраз зафіналили, провели, звісно, онлайн-захист, хоча зазвичай ми проводили у місті Дніпро, приїздили з різних куточків України. Цей конкурс націлений на підтримку всеукраїнської спільноти молоді, насамперед студентів, бо в нас проходили проєкти, які націлені на підтримку як студентів вишів, так і студентів коледжів, технікумів. Наразі проходить цей проєкт, конкурс «Мотивація нескорених» для студентів українських вишів. В межах саме цього проєкту студенти мають змогу виграти кошти на своє навчання в межах 15 тисяч гривень, це за перше місце, друге місце – це 4 тисячі гривень і 2 тисячі гривень у відповідності третє місце. Що треба, щоб було там, так? На які роботи ви звертаєте найбільше уваги? Креативність. Тематику роботи ми обираємо кожного разу різну. Вона більш націлена на сферу діяльності грантонадавачів.
Цей проєкт, загалом мета цього проєкту – показати, що грантонадавачами можуть бути невеликі компанії, корпорації, як зазвичай прийнято, ну, це розуміється під словом scholarship. Ми взяли таку назву, щоб одразу розуміли, що це стипендія, але трошки по-іншому це трактують. Але в нашому проєкті грантонадавачами виступають українські підприємці, не закордонні, а саме українські. Невеликі компанії, середні компанії, але ми маємо, звісно, на меті вийти на більш обширну таку публіку і все більше долучати і, можливо, іноземних партнерів до долучення більшої можливості. Але цей проєкт показує, що навіть невелика компанія може надати одному студенту і змотивувати два інших на призові місця. І вони можуть отримати кошти хоча б на частину своєї освіти. У нас за цей період, за 6 років, були студенти, які колосально змінив цей проєкт. Тобто дівчинка вимушена була завершити своє навчання через те, що батько там потрапив у аварію, і вже вона розуміла, що вона повинна йти працювати. А ці кошти їй допомогли ще пронавчатися. Вона настільки рада була. Один студент дуже такий талановитий, він в декількох тематиках продовжив своє навчання. Він паралельно здобував 3 спеціальності. Тобто, це великі можливості. Так, звичайно. Знаєте, студенти зараз також мають наміри вчитись далі. І дуже добре, що залишаються в Україні. Вони можуть принести користь і так само і тим підприємцям, які тільки починають свій розвиток, наприклад, або тим компаніям, які вже мають за плечима великий досвід, але їм потрібні нові люди. І якраз молодь приходить, і вона буде показувати свої можливості. Так, є дуже багато таких інноваційних технологій, про які зараз говорять молоді люди, які можуть щось вже зробити і зрушити з місця саме те, що зараз є в Україні. Так, я повністю згодна. До нас є певні теми, я трошки пізніше скажу, які наразі теми. Мені телефонують як наукові керівники, так і студенти. Ми розміщуємо інформацію, просимо долучатися і університети, тому що рушійною силою такою, які вбачають в студентах і бачать їх талант, це наукові керівники або куратори. Тому ми вже звертаємося і до них звернути увагу, і вони кажуть, що цей студент може. Я дуже пишаюся, коли телефонують наукові керівники університетів, багато. І вони ось така, як змотивувати її, як там підкажіть. І ми вбачаємо, що дійсно небайдужість у сфері освіти є небайдужість, бо багато хто каже, що все там куплено або щось таке, але ні. Є такі викладачі, це дуже класно, і котрі дуже допомагають студентам. І наразі телефонують самі студенти, а в мене є ідея стартапу. А як мені можна залучити ось цю грантову підтримку на стартапи? В нас була вже тема такого плану, але наразі ці кошти йдуть на освіту. Саме на освіту. Студенти можуть, якщо брати участь як і на бюджетній основі, хто навчається, так і на контрактній. Контрактники отримують кошти, сплачуємо за них освіту у виші, в якому навчається. А якщо студент навчається на бюджетній формі навчання, вони можуть обрати будь-які курси навчальні, не за фахом навіть. Тобто отримати ще додаткову якусь освіту, додаткові можливості. Приїжджайтесь, будь ласка, чаєм, Юлія. Я, знаєте, ще хотіла запитати. Справді, коли студенти багато працюють над своєю роботою, над курсовою чи там над дипломною, наприклад, то вони розуміють, що це є якісь рамки, є ті можливості, які надаються університетом, і тут є ще також і їхня така мотивація, коли студент може запропонувати свою якусь ідею, так, розробити її. Так от, в такому випадку, чи може студент, використовуючи ті навички, які вже в нього є, отримати, як то кажуть, двох зайців вбити, так? Розробити свою роботу і подати таким чином роботу, щоб її оцінили.
Так, я позиціоную ці теми, і коли ми з грантонадавачами обговорюємо, ми дійсно робимо так, щоб було цікаво і грантонадавачу, студенту, і представнику освіти, тобто викладачу, замотивувати всіх. Адже, по-перше, студент отримує не тільки кошти, він отримує навички комунікації, налагодження у всій цій системі, він попадає в цю внутрішню систему. Також він може брати, якось поговорити з куратором, науковим керівником і порадитись, як він може у цю тему обернути так, щоб її можна було використовувати для научної статті десь на просторах інтернету або наукових журналах. Це, звісно, їм додається певний плюсик до там вступу в магістратуру, або це певний рейтинг студента для отримання стипендії, або ще якісь плюшки від університетів. Також ми розуміємо, щоб замотивувати викладачів, бо хтось звертається, що немає до кого звернутися по допомогу, не знає, як це огорнути так красиво, скажімо так. Ми йдемо на зустріч і хочемо змотивувати трохи і наукових керівників, і кураторів. Тобто ми видаємо сертифікати участі не тільки студентам, які не попали до фіналу, але ще й кураторам, які заохотили студентів, які пропрацювали з ними і направили. Не написали за них роботу, звичайно, звісно, так, а дійсно помогли і направили. Це дуже важливо. У нас щодо того навичок, які здобувають студенти. В минулому якраз конкурсі отримала грант дівчинка першого курсу. Тобто, коли вона взяла участь, вона лише семестр провчилася на своїй спеціальності. А що вони можуть запропонувати? От які теми? Просто дуже цікаво, на що ж звертають увагу найбільше. І, можливо, є вже досвід, і можна сказати, що, ну, так, ваш майбутній роботодавець, наприклад, так, чи то інвестор, чи спонсор, зверне увагу краще на таку тему. Ось ця більш популярна. Не дуже. Ми обираємо так, щоб було цікаво, ну, загальна тема і дотична до ситуації якось сьогодні, да? І теми, які будуть більш ширше для креативності простору. Так? Тобто є широка загальна тема, а вони з неї креативність як проявляють? І методами, які вони використовують, який підхід вони роблять? Одна студентка, минулий конкурс був з теми маркетингу, бо грантонадавець був саме з цієї сфери. І студентка розробила опитування, котре вона тільки ось вивчила, їм на семінарі розповіли. Вона розробила певну систему опитування і внедрила її для своєї системи, яку вона побудувала для структурування інформації і розкриття теми. Інша взяла позицію, вона маркетинг і ринок, вона показала як гра. До речі, здається, з Харкова була студентка, не пам'ятаю вже. Ну, дуже класно. І вона, коли захищала на другому етапі конкурсу у фіналі, ну, запропонувала всім пограти. Вона, ну, це, ну, дуже класно було, креативно. Але вона трошки, ну, вона зайняла третє місце, адже першокурсниця навіть, вона такі методи запропонувала в реалізації, в маркетингу. Ну, було дуже круто. Інший студент, він до маркетингової теми, він запропонував матмоделювання. Тобто він, в нього ось такий склад ума, дуже такий технічний, математичний. І він для загальної теми вивів формулу, яка буде конкурентну спроможність виявляти ось за допомогою матмоделювання. І до нас у члени журі приходять також підприємці або представники бізнесу, які якраз і шукають ось таких молодих людей, які креативні, вони мислять нестандартно. Думки в них трохи інші, не так, як нас вже закорінили такі працівники або спеціалісти. Тому це дуже такий формат, який дає багато навичок. Ще така, знаєте, тема дуже важлива. Це правильно оформити, правильно написати свою ідею і подати її. І дуже багато студентів якраз на тому етапі можуть зламатися, тому що десь щось не так, десь щось пропустили, десь щось не заповнили і не подали вчасно, наприклад, і все, і ваш проєкт
вже на корню зійшов, так? А дуже добре було би, якби вони це знали раніше. Так, у нас є і сайт scholarship.ua, де завжди можна подивитися ці проєкти, конкурси, які в нас є. А також є контакти, можна скомуніціювати. Але ми не розробляємо таку певну систему, як ось з закордонними так, грантами. Це відрізняє наш український проєкт. Ми націлені на підвищення ефективності осмислення студентами. Тобто, щоб вони були замотивовані, а не думали, це дуже багато кіпи бумажок треба зібрати, щоб взяти участь, а там фінансовий звіт або ще щось. Бо це зараз ну, на часі є. Тут, в нашому конкурсі, треба лише подати заявку на сайті з інформацією, сторінка у грантонадавача або у нашого, на нашому сайті. Подається заявка лише для того, щоб ми розуміли. Можливо, у нас, тим паче за таких умов, ми можемо трошки змінити строк. Або не встигають, або хтось там звертається, ну багато різних буває моментів. Так, різні. І ми можемо трошечки змінити термін і, звісно, як нам сповістити про це, так, щоб людина мала це на увазі. Тому проста заявка і надалі надсилають роботу. Робота теж без таких особих загальних критеріїв, вони не, у нас немає методички, як в університетах. Зараз телефон обривається, як, за якою методичкою треба відправляти. Загалом це представники освіти турбуються про це. Але якщо зручно, будь ласка, ви можете брати без методички. Так, без методички або брати методичку, яку у вас в університеті. Головний критерій – це дійсно креативність. Ви можете показати, на що ви здатні, ваше бачення, ваше креативне мислення. У нас лозунг проєкту – це «Повір у себе, повір у свої можливості». Тобто, ну, все можна зробити. Головне, щоб це було власне дослідження і мало аналітику, бо це не есе, це не така довільного характеру твір. Це дійсно аналітична робота на певну задану тематику. І я хочу озвучити, що в нас наразі який конкурс «Мотивація нескорених», і в межах цього проєкту проходить два гранти окремих, з окремо двох тематик, окремі грантонадавачі. Коли почалася ось війна, ми дуже переживали, що, як я і мовила, підтримка ЗСУ воїнів, безперечно, це дуже необхідно. Але як бути з молоді? Я вже думала, не буде проєкту, але, хвала Богу, все вийшло. До нас звернулася компанія з Києва «Грузар». Це перша компанія, яка до нас звернулася з пропозицією, чи ви проводите конкурс, можна ще дати студентам можливість. І я дуже зраділа, бо за таких умов, ну, це дуже круто, коли українські підприємці можуть занурюватися, да, в цю тематику, вести соціально активний. Жити у війну, можна сказати і так, тому що насправді це теж величезний внесок в розвиток, підтримку, а особливо підтримку молоді. І це показник, що український бізнес, він працює. Так, це перша така тема, яка зворушила нас. І тема від цього грантонадавача цього разу – це аналіз послуг вантажних перевезень в умовах воєнного стану. Які ваші пропозиції? Тобто, ну, це на часі. Скільки всього було? Проаналізувати і вивести якісь певні висновки – це можна. І, ну, це дуже круто. І грантонадавачі також на це звертають увагу. Вони вбачають в молоді перспективи. І чому ні? Звичайно, так. Інша тематика, інший грантонадавач – це фінансова компанія «Кредит Плюс». Вони звернулися також з мотивацією підтримати молодь. Вони, ну, я була здивована, я не слідкую, звісно, за компаніями, хто як допомагає, але коли до мене звертаються грантонадавачі, я трошки дивлюсь про них інформацію, з ким маю справу, бо за певними критеріями ми не долучаємо грантонадавачів. Ось, і коли я побачила, скільки ця компанія, вона віддала на потреби воїнів, медикаментів, зі скількома вони працюють благодійними фондами, і вони не дуже це афішують, ну, навіть з цього приводу. І вони захотіли підтримати саме молодь, тобто в цій ніші вони шукали, вони розуміли в першу чергу, що необхідно підтримати молодь, бо це якраз і перспективи. Це працівники, які прийдуть до них, це люди, які будуть надихати
і це двигун країни, в принципі. Безперечно. Тому вони запропонували тему, дуже дотично також і актуальна, це аналіз кейсів іноземних фінтех-компаній та обґрунтування їх застосування саме в Україні. Угу. І це дуже доволі така тема обширена, і в ній якраз можна себе проявити. І власник компанії, ну, керівник компанії, коли я сказала, що буде лише три фіналісти, він дуже там довго думав, як же можна з цих робіт, як можна вилучити всього три. І навіть він прийняв рішення, якщо буде багато класних робіт, то, можливо, грантовий бюджет, він розшириться, і призових місць буде не три, а більше. Угу. Тому у вас є всі можливості спробувати себе в цьому і, ну, надихнутися цим. Багато студентів виїздили за кордон. Вони якийсь досвід можуть привнести саме в цю сферу. Ми зустрічаємося з представниками освіти, фінансових факультетів, де ми можемо це проговорити, і вони надихаються. Пані Юлія, ну, можна зараз дуже коротенько звернутися до усіх, хто ще має можливість долучитися, так, коротенько, і нехай тоді працюють над саме над цими темами, так, і мають для себе можливості, і внесуть щось і в українську економіку обов'язково. Так. Хочу зазначити, що конкурс ще діє до 15 травня, роботи надсилаються. Реєструйтесь, бо, можливо, як я і зазначила, трошки можна буде термін посунути, дивлячись на обставини. Зазвичай ми проводимо офлайн, зараз це буде онлайн, можливо, ми з Credit Plus плануємо офлайн захід, будемо надіятися, що все буде добре, і, можливо, виявиться, що ми зможемо офлайн перевести. Тому долучайтесь, у вас є можливості, ви можете звернутися на сайт, подивитися інформацію, і з цього приводу зателефонувати, ми розглянемо всі пропозиції щодо участі. Юлія Валюєва сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам за те, що ви беретесь за такі серйозні проєкти, вже багато років цим займаєтесь, і сподіваємося, що й надалі будуть усі можливості для того, щоб розвивати нашу українську економіку, для того, щоб долучати молодь, і щоб наша молодь теж відчувала сили, можливості жити і розвиватися саме в Україні. Зустрінемося за декілька хвилин.